Вперше в цьому році сесія Ужгородської міськради почалася з блокування трибуни мітингувальниками. Вони вимагали звільнити першого заступника міського голови Іштвана Цапа. Визнане питання про скорочення посади заступника, першого заступника голови Цапа за його порушення. Ми взагалі прихильники абсолютно мирного вирішення всіх питань, тому в числі і цього питання. Тому цей проект поставлено на голосування щодо скорочення штатної одиниці першого заступника Ужгородської міської голови. Вона була підтримана. Щойно відповідне рішення ухвалили, активісти покинули сесійну залу. Відтак депутати розглянули понад 40 питань, більшість з яких стосувалася приватизації землі та детальних планів забудови території міста. Зокрема, по вулиці Загорській, де планують виділити понад 300 земельних ділянок учасникам АТО та бойових дій в Афганістані. В зв'язку з тим, що було прийнято рішення надання їм земельних ділянок, але не можна було підписати і надати земельні ділянки без затвердження детального плану. Сьогодні ми його затвердили. Якщо вони завтра подадуть проєкт відведення земельної ділянки, я думаю, що на протязі одного дня або двох міська управління архітектури надасть позитивний висновок. Деякі важливі питання міський голова вирішив перенести і розглянути їх на наступній сесії 22 лютого, кажуть депутати. Рішення, яке досить важливе було, це моя пропозиція надати пільгу на сплату земельного податку ОСББ і кооперативним будинкам, для того, щоб не стягували з них цей земельний податок, тому що для міста це не суттєві гроші, а для будинку це важливі гроші. Ірина Балок, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.